На Черкащині триває сезон пляжного футболу. Нині у розпалі чемпіонат області у вищій лізі. А ось команди першої ліги вже визначили переможців та призерів змагань. У підсумку найкращою в цьому дивізіоні стала одна родина, яка на 2 очки випередила команду «Приватбанку». Цього року було вперше проведено чемпіонат області з пляжного футболу в першій лізі. Участь у турнірі взяли 4 колективи, які зіграли у 2 кола. Основна боротьба за перемогу розгорнулася між однією родиною та «Приватбанком». А переможець визначився в останньому турі чемпіонату. Футболісти «Приватбанку» легко здолали Митницю 10-2. Набагато важче склався заключний поєдинок для однієї родини. Суперники з команди «Живчик-2» вчинили серйозний опір лідерові змагань. Та все ж одна родина довела свою перевагу, перемігши з рахунком 5-3. Найбільший внесок у цей успіх зробив Артем Захаров, забивши 3 м'ячі. У підсумку він став найкращим бомбардиром чемпіонату з 20 голами. Перший раз приймав участь у цьому турнірі, скажімо так, і нам було дуже тяжко зібратися. І ми ж міні-футбол грали, це зовсім інше. Скажімо так, хороший турнір, звичайно. Все дуже сподобалось, організація дуже на чудовому рівні. Набравши 15 очок, одна родина стала переможцем чемпіонату області в першій лізі. 13 очок здобув «Приватбанк», у складі якого виступав найкращий нападник турніру Максим Аверіянов. Третє місце з 7 очками посів «Живчик-2». Ми сподіваємося, вже перша ліга на наступний рік буде не менше 10 команд. В цьому році ми просто ще немножко не встигли підготуватися, так, щоб більше команд участвували. На наступний рік буде, ми думаємо, плануємо, около 10 команд першої ліги. Крім нагород, одна родина та «Приватбанк» здобули право наступного року виступати у вищій лізі чемпіонату області з пляжного футболу. Олег Кукса, Анатолій Усіков, «Віка новини».